Антон Гуковський, який лікував Михайла Старицького, Кропивницького, Коцюбинського та Лесі Українку. Глибоко переконаним демократом був Яків Гуковський. За фахом фізик, а разом з тим і тонкий митець-пейзажист, майстер світла і кольору, проживав у Румунії. Його справу продовжив син Всеволод, за фахом архітектор, пейзажист, митець книжкової графіки, історик українського мистецтва, теоретик філософії мистецтва. Відомі його книги «Пейзаж, який естетизує і віталізує людське довголіття», «Мистецтво Боньківської церкви», «Мистецтво української книги». У 1874 році професор Павло Житецький та Іван Сошенко передали Якову Гуковського частину рукописів та малюнків прадіда Івана Гуковського. А в 1907 році у Польщі російські жандарми забрали залишки творчого доробку Івана Гуковського і конфіскували примірник цього послання.